новини неділі 3 серпня. Вітаю вас. Вибух на Харківському бронетанковому заводі. Прокуратура каже, стріляли з російського вогнемета. Ізраїльська авіація розбомбила школу ООН у секторі Гази. Щонайменше 10 загиблих. Не лише фізичні травми. Кожен 10-й поранений із зони АТО має нервові розлади. Люди, зупиніться! Вінницькі художники зняли ролик пам'яті жертв збитого терористами Боїнга. Українські військові відвоювали у терористів на сході України 3/4 території за час проведення АТО, тобто за 3,5 місяці. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. 1/4 частина поки що залишається під контролем бойовиків. За словами Лисенка, зараз іде активна фаза АТО, де готуються наступи. Це військова таємниця, але зброї та боєприпасів українській армії для перемоги вистачить, переконаний Лисенко. Як минув день у зоні АТО, Ірина Віноградова далі. Позиції українських силовиків на українсько-російському кордоні й далі обстрілюють з території Російської Федерації. За словами речника інформаційного центру РНБО Андрія Лисенка, вчора з 21 до 23 години з населених пунктів Маноцький та Митяківське Ростовської області здійснено артилерійський обстріл сил АТО. В Луганській області, в районі Червонопартизанська, під такий же вогонь із сусідньої держави потрапив український прикордонний пункт. Росіяни накопичують живу силу та озброєння неподалік українсько-російського кордону. Так, у Біловській та Суджанській райони Курської області перекинуто бригаду вертольотних підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Неподалік села Біла Берізка Брянської області зосереджено 34 одиниці військової бронетанкової техніки Російської Федерації з нанесеною символікою миротворчого військового контингенту. До Білорусі в Гомелі з Росії прибув ешелон із самохідними мінометними установками. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Фото з військовою технікою та відео в інтернет виклали мешканці білоруського міста. Чесно, куди вони їдуть? А це відео оприлюднили самі терористи. Група російських найманців у районі Дмитрівки-Сніжного гатить по українських військовиках з важкої техніки. Танків Т-72, Зу-23, БТРів та БМП. З цієї позиції бойовики обстрілюють лісопосадку поблизу Сніжного. Відео зняли також самі терористи. На ньому видно, що вони добре озброєні. Мають багато важкої техніки, всі з георгіївськими стрічками. З коментарів за кадром стає зрозуміло. Бойовики знають, що ведуть вогонь по мирних мешканцях. Помірні, бачите. Зараз буде безпощадний огонь по фашистам. Мочилова, друзі мої, лютая Мочилова, Укрмочилова. Це наслідки вчорашнього обстрілу загальноосвітньої 101-ї школи в Донецьку. В будівлю влучив артилерійський снаряд. Дах практично весь згорів. Повилітали вікна та двері. Поряд зі школою вщент розбита прибудова. В моєму класному кабінеті вилетіли вікна. Це дуже больно. Ця школа мені образування дала. Любов к родині. Уночі терористи обстріляли Горлівку. За даними міськради, одна людина загинула, 16 поранено. Ірина Віноградова, Перший національний. З полону бойовиків звільнено чернігівських танкістів. Їх везуть до Дніпропетровська, повідомив у Фейсбук заступник голови Дніпропетровської ОДА Борис Філатов. За його інформацією, це Євген Шуруп, Олег Іванов, Ігор Трохимець та Андрій Птуха. Є ще 5-й звільнений танкіст. Він у важкому стані. Його прізвище Філатов не називає. Троє мирних жителів загинули за минулу добу в Луганську, 8 поранено. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Постріли і вибухи лунали сьогодні весь день, каже ВО губернатора Ірина Веригіна. В місті проблеми з електроенергією, водою та мобільним зв'язком. Через це немає повної інформації про те, що відбувається. Працює коридор для тих, хто хоче залишити Луганськ. За даними прес-офіцера АТО Олексія Дмитра Шківського, до міста Щастя сьогодні евакуювали 320 луганчан. Сьогодні дуже багато бажаючих виїхало, і
ці люди вже зараз знаходяться в безпеці. Є розрушені адміністративні будівлі, є жертви, і кільця АТО зужується, але дуже важко йдуть бої. Немає палива, і у нас може бути гуманітарна катастрофа на території Луганської області. А ще людей дуже багато, які знаходяться в моргах, і якщо не буде електроенергії, то може початися епідемія. До Харкова привезли останки загиблих пасажирів малайзійського Боїнга. Це вже другий конвой з тілами, який сюди доправляють. Колона із 4 машин, одна з яких рефрижератор, заїхали на територію заводу імені Малишева вночі. Завтра тіла мають доправити до Нідерландів. Керівник пошукової місії Нідерландів Пітер Яап Альберсберг каже, що назвати конкретну кількість знайдених тіл і фрагментів експерти не можуть. Усе, що знаходять, описують, фотографують та упаковують, пошуки і збирання останків загиблих пасажирів можуть тривати ще кілька тижнів. Щодо потяга з особистими речами, він усе ще перебуває в районі Тореза під контролем сепаратистів. На цей час я можу сказати, що залізничний вагон є предметом переговорів між ОБСЄ та місцевою владою. Довіра між Німеччиною та Росією серйозно підірвана, так вважає глава німецького МЗС Франк-Вальтер Штайнмайер. Хоча це не означає, що діалог із Москвою слід припинити. Без участі Росії української кризи не розв'язати, вважає міністр. Думку Штайнмайера наводить Deutsche Welle. Тим часом Берлін готовий до негативних наслідків санкцій, запроваджених проти Росії. Економіка ФРН зазнає втрат через обмеження, визнає заступник федерального канцлера Зігмар Габріель, але додає, санкції необхідні. Там, де на карту поставлено війну і мир, економічна політика не може бути головним предметом стурбованості. Якщо Європа не буде реагувати, вона зіткнеться зі значно серйознішими наслідками. Через санкції Євросоюзу російська авіакомпанія «Доброліт» підрозділ Аерофлоту припиняє польоти за всіма маршрутами. Обмеження набирає чинності о 12-й ночі за московським часом. На сайті авіакомпанії обіцяють, що всіх пасажирів рейсу «Москва-Сімферополь-Москва», які мають квитки по 15 вересня, перевезе інша авіакомпанія у дати та час, вказані у квитках. Нагадаю, під санкції Євросоюзу «Доброліт» потрапив 31 липня. Ізраїльська авіація розбомбила школу ООН у секторі Гази, другу за цей тиждень, цього разу в місті Рафах. Загиблих щонайменше 10, четверо з яких – діти. Ще понад 30 людей зазнали поранень. За минулу добу палестинські бойовики випустили майже сотню ракет у бік ізраїльських поселень. Ізраїльська авіація завдала 13 ударів по різних об'єктах у секторі Гази. Військові поки не пояснили, як одна із цих ракет влучила у навчальний заклад ООН. Це вже третій випадок, коли Ізраїль б'є в наші школи або поруч із ними. Ми зверталися до всіх сторін протистояння із закликом поважати наші нейтральні цивільні об'єкти та бути із ними обережними. Ми кілька разів передавали Ізраїлю дані про місцезнаходження таких об'єктів. Тому я не можу зрозуміти, чому це досі триває. Мені просто бракує слів. Тим часом Тель-Авів визнав загиблим зниклого безвісти солдата. У п'ятницю ізраїльська армія звинувачувала Хамас у його викраденні. Тоді це стало приводом для зриву перемир'я. Раніше глава ізраїльського Кабміну Беньямін Нетаньяху заявив, що операція в секторі Гази триватиме, доки не будуть знищені підземні тунелі, якими бойовики постачають туди зброю. Повінь забрала життя 4 людей на півночі Італії. Ще 20 опинилися в лікарнях. Усі вони – відвідувачі фестивалю в містечку Рефронтоло. Сильні дощі почалися за кілька днів до свята. Тривали і під час нього. Раптово гірська річка, на березі якої відбувався фестиваль, вийшла з берегів. Потужний потік води та бруду зніс усе на своєму шляху. І до України. Харківський бронетанковий завод обстріляли з російського вогнемета. Постраждалих немає. Військова прокуратура вважає, що це був теракт. У прес-службі відомства Першому національному підтвердили, що всі матеріали оперативно-слідчої групи передали до обласного управління СБУ. Прокоментувати подробиці пообіцяли в понеділок. На тепер маємо інформацію від прокурора Харківської прокуратури з нагляду за дотриманням законів у військовій сфері Ольги Чекерди. Її коментар наводить місцевий сайт «Медіапорт».
Установлено, що близько першої ночі невідомий із проїжджої частини вулиці Котлова в місті Харкові зробив постріл зі зброї малогабаритного реактивного вогнемета МРОА виробництва 2008 року Російської Федерації по другому поверху адміністративної будівлі ДП «Харківський бронетанковий завод». На Львівщині колишній морпіх організував пошиття жилетів для солдатів зони АТО у власному гаражі. За допомогою друзів купив обладнання, друзі ж допомагають і шити. Що з того виходить, бачила Світлана Макогонська. Скільки ти зробив таких? Шість. А всі стропи, що пришити? Ні, то ще дошивається. Тепер тут працюють цілодобово. Звичайний гараж волонтери перетворили на швейний цех, щоб шити розгрузки для військових. Справу організував Руслан. Ми не є там не фірма, не підприємство, не цех. Ми не обшиваємо військо. Ми допомагаємо людям тим. Це цільова допомога людям, які гинуть за ту країну. На жилеті можуть бути і кишені для аптечки, і для набоїв та гранат. Дизайн та конструкцію волонтери розробляють за натівською технологією, але враховують і побажання українських військових. Собівартість одного такого жилета – 700 гривень. Павло донедавна шив взуття для цивільних, тепер спробував ще й жилети. Ми шиємо бок, стоїть для… Саша, як воно там правильно? Бок 25, коротше, ракета. Кріпиться до автомата. Летить з дальністю, зі скоростю не знаю яка, але вилітає десь до 300 метрів. У цеху 8 сучасних швейних машин. Працюють на них цілодобово 20 волонтерів. Кожен починав освоювати технологію шиття з нуля. Тепер щодня роблять по 10 штук таких жилетів. Я, наприклад, зараз роблю такі от штучки, так? Потім ми будемо кишеньки якісь робити, а в кінці ми вже складаємо все докупи і тоді видно результат. Шиття львівських волонтерів уже протестували добровольці спецбатальйонів «Айдар» та «Донбас». Кажуть хлопці, що їм підходять, ті, що там відвозили ці жилети, тому питали, хлопці раді, задоволені. Я думаю, тому що тканина є якісна, фурнітура є якісна, ну, відповідно, і дорога, і повинно бути в експлуатації так само. За 2 місяці роботи волонтери виготовили 200 тактичних жилетів. На схід продукцію вивозять військові для своїх друзів на передовій. Перед відправкою вироби прикрашають синьо-жовтими стрічками. Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний. Кожен 10-й поранений із зони АТО отримує у шпиталі діагноз «нервовий розлад», стверджує директор Меддепартаменту Міноборони Віталій Андронатій. Психіка чоловіків, які ніколи не воювали, не завжди витримує реалії війни. Як допомагають цим пацієнтам і як вийти із ситуації з найменшими втратами – далі Олеся Варламова. Під обстріл граду 16 липня потрапила 72-га механізована бригада. Вона опинилася в оточенні противника. 43-річний Дмитро був командиром БМП – бойової машини піхоти. Що таке прицільний артилерійський вогонь? Невідомо з якої точки – вночі, на знищення. Під яким треба виносити поранених та загиблих – чоловік знає. Він тепер у шпиталі. Нервний срив у мене був самому, тому що ми попали під серйозний обстріл. І мінометний, плюс ще градами, під російськими флагами, багато бронетехніки. Нервові розлади у 10% пацієнтів шпиталів, каже директор Меддепартаменту Міноборони Віталій Андронатій. Психіка чоловіків, які ніколи не брали участі у воєнних діях, дає збій. Такий солдат уже не може повноцінно воювати, тож потребує реабілітації. За словами Віталія Андронатія, казати про наслідки, схожі на афганський синдром, коли тисячі солдатів дістали психічні травми зарано. Якщо ми в цій ситуації переможемо, я думаю, що наслідки будуть мінімальні, тому що людина буде відчувати себе переможцем. В афганському синдромі були зовсім інші нюанси, і це людей задавило, подавило їхню психіку. Пацієнтам з нервовим напруженням допомагають психіатри. Вони найперше вислуховують людину, адже хворому обов'язково потрібно виговоритись. Волонтери кажуть, приходять до шпиталю ті, хто хоче підтримати вояків, просто добрим словом. Утім, просять поки що не турбувати хлопців. Психіатри, які були на Майдані, вони підтримують ребят, це там всі кваліфіковані лікарі, і вони оказують правильну медицинську допомогу. З ребятами також спілкуються їх родичі, друзі. І друзі приводять своїх друзів, коли вже образовується компанія, ребятам комфортно. Після психотравми потрібен здоровий сон та спокійний ритм життя, кажуть лікарі. Інакше можливі так звані флешбеки, коли події минулого постійно турбують у снах та спогадах. Олеся Варламова, Олександр Самойлов, Перший національний. Дивіться далі про таке. У Хмельницькому горить міське сміттєзвалище. Майже добу на місці надзвичайної події працюють рятувальники.
Дерева всередині храму. На Львівщині руйнується національна пам'ятка 18 століття. Українська влада декларує намір поступово відійти від використання газу в комунальному господарстві. Замінити його хочуть, зокрема, біопаливом, дровами, пелетами та соломою. Перспективи такого нововведення вивчав Павло Тирський. Це котельня у селі Мирне на Київщині. Вона забезпечує тепло місцеву школу. У майбутньому грітиме й декілька адміністративних будівель. Начальник котельні Валерій Савченко розповідає, нова піч працює на дерев'яних пелетах. ККД ледь не вдвічі вищий, ніж у газового котла, який до цього опалював школу. Топка інтересна, у вигляді мурашника. Подача знизу, піддув повітря і, як колись у кузнях, наші ковалі, горно таке горить. Білим полум'ям дуже велика температура. Таких котелень у Київській області сотні. Зазвичай вони приватні і обслуговують бюджетні організації. Тепло із біокотлів дешевше на 15-20%, ніж газове опалення. Крім цього, постачання тепла безперебійне і не залежить від стрибків цін на російський газ чи його відсутність. Найдешевший біокотел коштує від 2,5 тисяч гривень. Він може забезпечити теплом невеликий будинок. Потужніші котли, зокрема для адміністративних будівель, коштують десятки тисяч гривень. У такому разі зведення самої котельні і тепломереж може обійти щонайменше у мільйон гривень. Але вкладені кошти можуть окупитись за 2-3 роки. У великих містах ідея біокотлів навряд чи буде популярною, каже екс-міністр енергетики Іван Плачков. Ліпше застосовувати їх у селі, там, де є біоматеріал. Біотопливо використовується локально. Вот в районных центрах, в селах, как это делается в Европе, там, если есть там хозяйство, оно делает пеллеты, эти пеллеты можно поставить котел там на ферме, в конторе, в каком-то производственном помещении, можно поставить в селе, в детском садике, в детском совете пеллеты, можно поставить котлы на пресованій соломі. Найдешевший матеріал для опалення – дрова. Найдорожчі – пелети. Ними зручніше користуватися, якщо вони автоматично подаються у піч. Водночас експерт Георгій Галатуха зазначає, у кожному регіоні своя специфіка. Для регіонів, в яких є ліс, то це виграє деревна біомаса, в першу чергу тріска. І для регіонів, де нема деревної біомаси, буде вигравати аграрна біомаса, така як солома, як пелета з соломи. Біоресурсів, наприклад, соломи для опалення в країні на даному етапі достатньо, каже експерт з альтернативної енергетики Віталій Давій. Частину з них, зокрема пелети, тоннами щороку Україна експортує за кордон. Водночас фахівець визнає, поки що котли на біопаливі не набули масового розповсюдження, насамперед тому, що у населення бракує грошей. В Чехії і там частково в Німеччині діяли в деяких землях програми, коли власникам цих котлів, приватним домогосподарствам, компенсувались до половини з певного фонду, до половини вартості цих котлів. І була інша модель, коли надавалися пільгові кредити. І частина відсоткових ставок компенсовувалась власнику цього котла із теж спеціального державного фонду. В Україні після припинення поставок газу з Росії влада спростила умови встановлення біокотлів. Кабмін також має намір надавати дотації власникам котелень, які працюють на твердому паливі, а не на газі. І розглядає пропозицію Міненерго щодо компенсацій за кредитами для охочих перейти на таке опалення. Павло Тирський, Андрій Скорик, Перший національний. У Хмельницькому понад добу гасять пожежу на сміттєзвалищі. Висота завалів непотребу подекуди сягає 40 метрів. У службі з надзвичайних ситуацій пояснюють причини пожежі так. Відходи гниють, виділяється газ метан, а висока температура повітря провокує самозаймання. Рятувальники вже кілька разів гасили вогонь, але він спалахує в нових місцях. Ускладнює процес гасіння. Це відсутність достатньої кількості води, сильний вітер, локального характеру осередки і, відповідно, відсутність під'їзних шляхів до місця горіння. Якщо неможливо реставрувати, то бодай врятувати від подальшого занепаду. На Львівщині руйнується національна пам'ятка архітектури – костел усіх святих у селі Годовиці. Вівтар цього храму – роботи українського скульптора 18 століття Йоанна Пінзеля – виставлявся торік у французькому Луврі. У костелі, який зараз без покрівлі, ще залишаються унікальні фрески. Не втратити їх українцям беруться допомогти французи і поляки.
Це костел усіх святих в селі Годовиці на Львівщині. Пам'ятка архітектури 18 століття. Нині храм занедбаний, даху немає, а всередині навіть ростуть дерева. Місцева жителька Оксана Петрів жаліється. Востаннє костел реставрували на початку минулого століття. Близько, поряд Львова, гине така святиня. І чому ніхто цим не цікавиться? Мешканці села самотужки матеріально не можуть щось зробити. Те, що ми робимо своїми маленькими силами, це, на жаль, то є дуже дрібненькі крихти. А це те, що залишилося від фресок у костелі. Мистецтвознавець Андрій Салюк каже, розписи сильно пошкоджені. Щодень дедалі більше обсипаються, і рятувати їх треба негайно. Декілька років тому ми зверталися, були в різні інституції, і українські, і навіть польські, про те, щоб знайти можливість, щоб законсервувати, можливо, навіть тимчасово забрати ці розписи на збереження до моменту, коли буде храм накритий і зможуть ці розписи повернутися на місце. Костел відомий скульптурами галицького майстра Іоанна Пінзеля. Їх тут було 7, урятувати вдалося 2. Донька українського мистецтвознавця Бориса Возницького Лариса згадує, саме її батько привіз скульптури до Львова. Це був 61-й рік, привіз 2 твори Пінзеля, які йому вдалося вже врятувати. Тому що він, коли зайшов в собор, він побачив, що декілька творів вже немає. От декілька творів просто лежало на землі, в порохах. Ось цей вівтар Пінзеля із костелу. Його й урятував Борис Возницький, а майстри згодом відреставрували. Зараз вівтар зберігається у Львівській галереї мистецтв. Торік скульптуру виставляли в Паризькому Луврі. Зробити свій внесок у реставрацію пам'ятки вже зголосилися французи. Консул Франції у Львові Данило Ярема каже, є пропозиція накрити будівлю скляним куполом, щоб принаймні зупинити її руйнування. Сума тої допомоги, вона буде визначатися вже після того, коли буде складений проект консервації, реставрації, реконструкції, що воно вилиється. Відповідно, вони тоді знайдуть свою нішу. Допомогти відремонтувати храм готові й поляки. Місцеві жителі кажуть, вони вже четвертий рік поспіль сюди приїжджають на прощу. Та перед тим, як розпочати реставраційні роботи, громада села, як замовник, має отримати на це всі дозволи. Необхідні документи вже зібрали і розіслали по інстанціях. Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний. Бронежилети за картини. Полтавські художники влаштували мистецький аукціон і за вторговані гроші купили 5 бронежилетів для бійців, які воюють на сході України. Володимир після поранення знову повертається у зону АТО. Він не з чуток знає, бронежилети на сході вкрай потрібні. Це в першу чергу спасає твою життя. Немає бронежилетів, практично в тебе шансів немає повернутися оттуда. Вона тобі закриває тобі спину, грудь, важні органи. Гроші на військове спорядження взялися збирати полтавські художники. Влаштували виставку продаж власних творів. За виторг купили бронежилети 4-го класу захисту. Митці передадуть їх землякам-солдатам, які виїжджають у зону бойових дій. На щастя, було продано 2 моїх роботи. І я вважаю, що не наші герої повинні нам говорити дякую, а ми кожен день повинні за них молитися і дякувати їм за те, що кожен день вони ризикують своїм життям заради нас. І я дуже впевнена в те, що вони вернуться живими та неушкодженими. Не лише бронежилетів потребують військові, розповідає мати солдата-добровольця. І дякує за допомогу небайдужим землякам. Допомога волонтерів ще потрібна в тому, що немає захисту. Немає бронежилетів, немає касок, немає тактичних перчаток, немає наколінників. Приборів нічного бачення немає рюкзаків, розгрузки. Це не остання виставка продаж картин, обіцяють організатори. Полтавські художники готові допомагати українській армії і надалі. Виставка триває лише один тиждень, але ми вже маємо можливість купити 5 бронежилетів і сьогодні особисто вручити їх учасникам бойових дій. Наша акція продовжується. Ми маємо бажання зробити ще 2 виставки. Тобто люди мають можливість в будь-який момент прийти і допомогти армії. Нові полотна вже в роботі, кажуть художники. Лише були б охочі їх придбати. Заради українських військових вони готові працювати і вдень, і вночі. Марина Анціфорова, Володимир Непий, Пиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
Гроші на армію збирали сьогодні і в столиці. Митці виставили на продаж власні вироби, продавали також книжки, які принесли кияни. Вторговані гроші організатори проєкту передадуть волонтерам на закупівлю медпрепаратів для учасників АТО. Книгу можна купити за 10 гривень, і всі гроші підуть в волонтерську сотню. Написано на нужди, на лічення. Всі неравнодушні київляни приносили волонтерську сотню книги. От, собственно, ми самі приносили. От, тепер продаємо. В принципі, люди дають гроші більше, ніж 10 гривень, і іноді навіть без книги дають гроші. Вінницькі художники закликають припинити війну. Вони зняли ролик, присвячений пам'яті жертв збитого на Донеччині Боїнга. Автор ідеї – Денис Дитинюк, майстер швидкісного малювання. Два дельфіни та два морських котики з Донецького дельфінарію тепер живуть у Харкові. Тварини евакуювали після того, як у місті почалися бої. Переїзд дельфіни перенесли добре. Зараз вони проходять адаптацію, а згодом розважатимуть дітей. Коли ситуація в Донецьку нормалізується, морських савців повернуть додому. Коли вже безпосередньо там у парку Щербакова, де знаходиться дельфінарій, почали потрапляти снаряди, вирішили з'їхати. Нам довелося розділити сім'ю дельфінів. В Донецькому дельфінарію 4 дельфіни. Мама Б'юті і маленького тримісячного Миру поїхали в Бердянський дельфінарій. Величезні дракони, відважні воїни та сцени з японських легенд ожили в місті Аоморі. Там розпочався один з найбільших в Україні фестивалів – Небута. Центральними вулицями везуть на платформах велетенські ліхтарі найрізноманітніших форм, зроблені з паперу, дерева та бамбуку. Навколо платформ танцюють люди. Фестиваль присвячений збиранню врожаю. Проводиться щороку у серпні, коли починають збирати рис. Японці віддавна вірили, що веселий та гучний фестиваль розбудить духів камі, а ті подарують гарний врожай. Нині Небута – популярна забава для туристів та місцевих. Це все на сьогодні. Гарного вам вечора на першому.